Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про одного із героїв. Але перед тим, як будемо говорити про цього героя, я хочу вам запропонувати Альянс України. Називається Альянс Вільна Україна.ua. От як ви бачите, да? Що потрібно? Потрібно мати 1000 кубків. І, виходить, у нас тут відкритий доступ. Всі адекватні, всі допомагають тим, чим знають в Альянсі. Тапки на війні всі зливають в ноль. Є дві категорії на війні. Це категорія ігроків, які атакують, і категорія друга, які добивають. Так що, будь ласка, ласкаво просимо до України. Так, а далі підемо говорити про героя. Виберемо для нас зручну, для мене, допустимо, зручну. До прикладу, візьмемо оцей етап, зайдемо на карту. Зараз я покажу, якого героя будемо сьогодні тестувати. Ось Цезін, герой Цезін з трьох королівств. Якщо ви знаєте, призив такий йде зараз на даний момент. Давайте я вам розкажу про цього героя. Хто це такий герой, що він робить? Це герой класа боєць. Бистра зарядка в нього, можна вже поставити маленький плюсик, це вже дуже хорошо. Далі в нього йде, я так вам скажу, три пункти в навику, що це значить. Перший пункт, який наносить урон, другий, який призиває солдата, міньйона, хто як розуміє, так пишуть в навику, призиває солдата Шу. З 18% здоров'я і 17% атаки получаємо від героя. Далі в нього йде третій пункт. Солдат Шу дають своєму владельцю способність контратакувати з 65% получаємо урона, поки владелець є Шу. Поки у владельця є солдат Шу. Зрозуміло, да? Зняти неможливо цього міньйона. Тобто, одним словом, можна так сказати, він б'є. Плюс він дає своє герою міньйона. Міньйон, який висить до тих пір, поки ви його не вб'єте. Но в міньйона є контратака. Тобто, к приміру, якщо ви б'єте оцього героя, якого ми тестуємо, так, і ви ультуєте по ньому, а в нього стоїть цей солдат Шу, значить він вам обратно відповідає на 65% урона в обратну сторону. Я думаю, зрозуміло, да? Давайте тоді потестуємо, попробуємо його зарядити і що це говорить нам. Так, давайте тако сразу мани йому чуть-чуть підляємо. Так, підляна ще чуть хоче, так. От дивіться, зараз ми його ультуємо. Ну, понятненько, да? І от у нас з'явився солдат. Так, 144 хп, ну, понімаєте, да? Він отримує від основної бази параметрів самого героя. Так, з цим розібралися. Тепер давайте подивимося так, щоб хтось з героїв, з ворога, хтось нас вдарив. От зараз він вдарив. Так, дивимося. І він отримує 13 хп в свою сторону. Мінус. От так само цей мінус отримав 13 хп в свою сторону. Давай ще раз. Ага. Так. От і ще плюс 13 получив. Все, зрозуміло. Ну, тут виходить який прикол. Тут монстри дуже слабенькі. І за це показує, що якби вони слабенько наносять урон. От взяти, до приміру, би посильніших, от взяти, допустимо, його на Титана і визвати цього солдата Шу, ну, так він би нормально там і получив цей солдат. Ой, Титан. Коли б він вдарив цього героя. Так, з цим і розібралися. Тепер давайте виходимо. З бою. Я вам покажу, в яких лініях він грає, а в яких він не грає. Так, давайте такий самий простий варіант. Заходимо в героя, змінить команду. Так, давайте прочитаємо, хто він такий і яка в нього зарядка. Так, зарядка ми вже знаємо, що швидка, і плюс він якби з одної сторони шотер, і шотер з яким накладає контратаку. Дивіться в центр, а ні, не так. Треба подивитися по параметрах броні і хп. ХП і броня, я рахую, для трьохзіркового героя нормально. Можна його поставити в центрі. Він коли буде заражатися швидко, він більше наставить своїх цих солдатів з контратакою. Це раз.
Далі, от в цій лінії його можна ще поставити, поки там центр, допустимо, його вб'ють, буде бік, да? Бік вже заряджений з контратакою. Навіть наступна атака буде по цьому героєві Цезіна, то вже він буде з міньйоном. Тобто його вже зарядять до тих пір, поки центр виб'ють. Далі, і ось ця його теж лінія. Все. Тут не може бути. І також він тут теж не може бути. Так, з лініями розібралися, далі йдемо, чи можна ним Титана бити. Ой, слухайте, якщо немає ніякого вже героя зеленого, який би давав якісь хороші бафи для своєї команди, то вже краще його взяти. Це раз. По-друге, для турнірів він корисний тільки в тому случаї, коли би ви там нападали на нього, ой, на когось. В обороні я вам вже показав, або тут його можна виставляти, або тут. Все, більше ви його нікуди не можете ставити. От тут, сюди його взагалі не ставити, і от сюди його теж не ставити. Я рахую от його місце, де він повинен бути. Все, я вам всім дякую. Це було з герой Цезін, про якого я хотів вам розповісти. Так що призивайте, гарних вам призивів в призивах королівств. І пишіть свої коментарі, кого ви зловили. І все остальне, що вам не зрозуміло по даному відео. Всім дякую, що дивилися це відео. Всім дякую за лайки. І, будь ласка, підписуйтеся. Дуже буде приємно. Всім пока.